Грудень 2016 року. Тоді в ЗМІ з'являється перша інформація про те, що у диких свиней виявлено африканську чуму. Тварини загинули у вольєрі підсобного господарства готельно-ресторанного комплексу «Чорна гора», що на околиці Виноградова. Наявність небезпечного вірусу у тварин підтвердила Львівська регіональна лабораторія. Це перший на Закарпатті випадок спалаху африканської чуми свиней. Зараз і надалі будуть проводитися діагностичні відстріли. І про що? Будемо додатково повідомляти. Людям також не слід панікувати. Якщо є випадки загибелі свиней в домашніх умовах, вдома, значить обов'язково інформувати ветеринарного лікаря, не скривати. Епізодичний осередок, як стверджували тоді фахівці, локалізований і не створює небезпеки. Однак вже через кілька місяців у 2017 році в Закарпатті знову фіксують спалахи африканської чуми у диких свиней. 1 червня в одному з мисливських господарств поблизу села Берегойфалу, що на Берегівщині, було виявлено труп дикої свиноматки з ознаками вірусної хвороби. Згодом підтверджено, тварина загинула від збудника африканської чуми свиней. 2 липня в урочищі Клобук лісомисливського угіддя Білківського лісництва поблизу села Приборжавське Іршавського району було виявлено труп дикого кабана. Одразу 3 числа відправлено матеріал для лабораторного дослідження у Львівську регіональну лабораторію ветеринарної медицини. Діагноз підтверджується і для більш детального, для кінцевого результату відсилається матеріал у Київ. Далі спалахи мору свиней фіксують ще в кількох районах області. З людьми проводять роз'яснювальні роботи, запроваджують протиепідемічні заходи. Тим часом у області приймають рішення про повну депопуляцію диких свиней в Закарпатті. Зараз головне, кажуть фахівці, не дозволити вірусу розповсюдитися на свійські тварини, адже африканська чума розповсюджується дуже швидко. Першочергове завдання для нашого Закарпаття, щоб не допустити захворювання у підсобних і свиногосподарствах. Однак вже було пізно. Вірус перекинувся на підсобні господарства. 11 серпня стає відомо про те, що африканську чуму свиней виявлено у свійських свиней у селі Нижній Коропець. Одною з причин, ймовірної причин захворювання свиней є те, що сільськогосподарські угіддя даного фермера прилягають до лісового масиву. Він спостерігав це, що були потрави в нього посіві кукурузи. Можливо, він цю потравлену кукурузу скосив і скормив свиням, і це, можливо, було одним із факторів занесення захворювання в його дворогосподарство. В селі, де було виявлено африканську чуму, запроваджують карантин. Люди, налякані африканською чумою, почали масово різати свиней. А вже 16 серпня вірус африканської чуми у свійських свиней фіксують у Павшині. Нове вогнище африканської чуми виявлено в селі Павшино Мукачівського району. В результаті досліджень на території приватного фермерського господарства у свійських свиней виявлено небезпечний вірус. Все поголів'я свиней у зазначеному фермерському господарстві знищено, а на територію карантину вхід суворо заборонено. Підтвердилися аналізи і у Львів, у Львові підтвердили, і Київ підтвердив, що дійсно є вірус африканської чуми. Дикі свині, які заражені, десь одна свиня була фактично заражена, і вона рознесла, тому що це у нас одна територія, один ліс, і вона фактично рознесла цю інфекцію. Тоді в терміновому порядку було скликано комісії при Мукачівській РДА та прийнято рішення про знищення поголів'я свиней у дворогосподарстві, де було виявлено вогнище інфекції. Безкровним методом було знищено 52 тварини. Туші тварин спалено. Було прийнято рішення вже комісійно щодо вилучення цих свиней і знищення їх. Це фактично 52 голів було дійсно знищено. Знищують усі дерев'яні, де є конструкції, тому що це теж носії вірусу, обробляється термічно, обробляється вся буквально територія, де були контактні свині із чимось або з кимось. В господарстві запроваджено карантин та прийнято рішення про забій усіх свиней у селі Павшино та Шенборн. Ті люди, які ще залишилися поголів'я свиней, які ще, значить, було сказано, що буде обробка всіх тих дворогосподарств. Вони офіційно підлягають знищенню, утилізації, знищенню, вилученню. Збитки колосальні. Загалом від африканської чуми загинуло вже більше сотні свиней. В Мукачівському районі створені спеціальні комісії, які мають підрахувати, якої шкоди завдала африканська чума жителям району, в тому числі й родині, від якої знищили більше півсотні свиней.
вкладені у загальні списки. Компенсація, якби так, то це є методика. Реально, я сказати точно, я це не можу. Як буде виплачено, чи як, чи не буде виплачено, це я не можу вам сказати. В зоні карантину вже знаходяться три населені пункти Мукачівського району – Нижній Коропець, Павшино та Шенборн. Карантин знімають через 6 місяців після останнього зафіксованого випадку загибелі тварин. А розводити свиней на даній території дозволяється не раніше, ніж через рік після відміни карантину. В зоні нагляду вже 39 населених пунктів Мукачівського району. Слава Богу, у нас ніякі такі проблеми не є. Якщо щось вони замічають, або свинина не їсти, або щось найпредупреждають або ветеринарів, або нас. Першочергове – дотримуватися закритого режиму роботи у себе на господарствах, а всім мешканцям, як я по-перше говорив, не заходити до тварин у одязі, з яким ви десь виходили в місто чи в ліс. Друге – харчові відходи. Хто десь мав, не старатися не давати тваринам. Тому що лише такі шляхи можна там зберегти себе. Тим часом в лісових масивах краю мисливські бригади здійснюють відстріл диких свиней у краї. Вже вбито чимало кабанів. В першу чергу депопуляцію диких кабанів проводять у місцевостях, де зосереджене вогнище спалаху інфекції. Як довго доведеться проводити такі заходи, залежить від лабораторного дослідження. Сформовано більше 50 бригад, можуть бути тільки мисливці, тільки люди, які знають поводитися зброєю, тільки під керівництвом продслужби, а в більшості випадків ветеринарної служби. Коли ми отримаємо аналізи з Львівської лабораторії, коли будуть результати, тоді ми будемо приймати рішення. І комісія буде приймати рішення проводити далі відстріл, якщо є виявлено, чи зупиняти його, якщо не підтвердяться ці випадки. Свиней, значить, по цьому, що на сьогоднішній день у нас є, значить, це 23, це по берегу і фолу. Ну там ця цифра весь час зміняється, плюс, значить, десь вже на сьогоднішній день відстріляно 7, що йде в режимі депопуляції, це десь 30, і загиблих у нас це 16 голів. Вірус високостійкий до факторів середовища, не гине при висушуванні та гнитті. Інактивується протягом 10 хвилин при температурі 60 градусів Цельсія. Також зберігається в продуктах свиного походження, які не мали термічної обробки, соління та сирокопчені харчові вироби. Не гине при замороженні м'яса. Тому фахівці закликають людей ні в якому разі не купувати свинини на стихійних ринках. Якщо це стосується ринків, то на таких ринках, де є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи. Якщо стосується магазинів, то також людина має право потребувати наявність ветеринарних документів. Безпечно, якщо на ринку, лише не на стихійному, якщо десь він є, або у людей невідомо від кого. Ринки всі, магазини, всі проводять продаж під наглядом ветеринарної служби. М'ясо, яке поступає у реалізацію через сітку державних там, чи приватних магазинів, проходить лабораторне дослідження. Можна сміло купувати як на ринку, так і у магазинах. Тим часом на ужгородських ринках вже посилюють профілактичні заходи. Забороняється продаж ковбасних та м'ясних виробів домашнього виробництва. Заборонено місця стихійної торгівлі, а ринки перевірятимуть працівники Держпродспоживслужби, фахівці управління та економіки, муніципали та поліція. Те ж саме відбуватиметься і на ринках в Мукачівському районі. Люди кажуть, дивно, що раніше дикі свині не переносили цей вірус, адже африканська чума свиней вже багато років атакує інші країни світу, в тому числі Росію, яка межує з Україною. А зараз раптом через міграцію саме вони стали розповсюджувачами інфекції. Турбують людей і інші запитання. Що буде, наприклад, із м'ясопродукцією на ринках Закарпаття? Звідки завозитимуть до нас свинину та скільки вона коштуватиме? Чи відшкодують в повній мірі збитки, завдані людям? І найголовніше, чи зможуть зупинити чуму, щоб вірус не поширився на свійські тварини у інших районах краю?